Познайомимось з ознаками прямокутника. Якщо у паралелограма один кут прямий, то він є прямокутником. Якщо АБЦД паралелограм, і кут А дорівнює 90 градусів, то АБЦД прямокутник, друга ознака прямокутника. Якщо у паралелограма діагоналі рівні, то він є прямокутником. Якщо АБЦД Паралелограм і діагональ АС дорівнює діагоналі БД, то АБЦД, прямокутник. Ми познайомились з ознаками прямокутника.